І знов до місцевих подій. Учасники проєкту «Школа вихідного дня» побували в селі Покровка Веселинівського району. Урок патріотичного виховання був не схожим на традиційний. Чим він відрізнявся, бачила Олена Міщенко. Покровка – село з багатої історії. Колись на цьому місці козаки воювали з турками. Тепер сюди завітали сучасні козаки. Урок патріотичного виховання відбувся в місцевій школі. Гостей зустріли концертом. Розповіли про земляків, які воювали в зоні АТО. В навчальному закладі створений куточок, присвячений війні на сході України. Жителям Покровки є ким пишатись. Ми зробили, в нас в районі ті, що дійсно в бою загинули, це 8 учасників АТО. З нашого села дуже багато, по списку 20 чоловіків, які захищали нас. І, на жаль, в нас один односельчанин, наш учень, випускник Зарідський Сергій, він загинув. Гості розповіли про свій досвід перебування на передовій, а далі спілкування набуло неформального вигляду. У спортивному залі учні малювали листівки бійцям на передову, але чекали найголовнішого – козацьких розваг. У мене дуже багато братів, спортсменів-козаків, які не пішли тоді воювати, але вони дуже багато душі вклали в виховання дітей, в розвиток фізичний, духовний, моральний. І вони так само, як і ми, захищали батьківщину там, вони захищали і всередині, тому що вони готували не просто якісь бойовиків, вони готували воїнів. Перед тим, як продемонструвати вправи, трохи історії. Учні дізналися, що вправи, які вони виконуватимуть, не просто забави. Українська військова культура складалася з двох частин. Да? Тут ми казали, що бій та пляс. Да? Це начебто два брати. Тільки пляс він такий більш показовий, такий позалицятися. А бій – це суто чоловіча робота, да? Бойовопак. Начебто це і танок, а насправді бойовопак – це смертельна зброя. Причому майже будь-який предмет може використовуватись і як зброя, і як спортивний тренажер. Наприклад, підкова. Хлопці з задоволенням помірялися силою, тримаючи в руках саме її. Дівчата також не стояли осторонь козацьких розваг. Вони змагались у спритності з допомогою шапок. Не рахується, кульмінацією стала гра, де змагались хлопець і дівчина. Це нагадувало і танок, і символічний двобій. Дівчинка хлопця заганяла, втомлений він здався. Анастасія Чебан – учениця 8 класу, цікавиться життям Богдана Хмельницького. Її вразив факт зради гетьмана його союзниками. Коли він пішов в похід на Польщу, коли його татари зрадили, вони його неодноразово зрадили, він на них покладався, а таке сталося. Якби не короткий осінній день, козацькі розваги тривали б ще не одну годину. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.